На сьогоднішній день завдання комунальних служб Кременчука було і залишається в розчистці від снігу міських автошляхів, перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту. Сніг не лише згортають на купи обабіч дороги, а й вивозять вантажівками. Як сьогодні працювали комунальники, розкажуть наші журналісти. Снігоборці всіх комунальних служб, єднайтеся! Під таким гаслом вже пару тижнів працюють комунальники Кременчука. Три комплексні бригади працівників трьох комунальних підприємств працювали сьогодні на розчистці доріг від снігу. Як приклад, своєрідне тріо «Богатирів» на розі вулиць Першотравнева Шевченка. Величезну снігову гору розбивали бобкетом підприємства «Благоустрій Кременчука». За спецавтівкою сніг підбирав вручну лопатою працівник КТП 1628. Щоб наші кременчужани не падали, спокійно ходили. От ми працюємо. От це все убрати площадь. І ми її уберемо. Нічого страшного нету, робити треба. А вивозили сніг з міста кразом, наданим ШРБУ. Ми з ДРСУ, а це як сніг, то нас визивають і кажуть, що працює. Ми працюємо, дежуримо, сніг возимо. 5-8 машин в день. Після обіду на вулиці Кременчука вийшли 12 машин з відвалами, які чистили дороги від снігової каші, що залишилася після обробки сіллю. Машини виїжджають підбирати так називаємо кашицю, яка образувалася, взяти посипки і розбивка її автомобілями. Виїжджають на свої участки, на вулиці по дві машини, щоб від центральної частини підбивати під самий бортик. Будуть зараз очищати около 110 вулиць. До речі, сьогодні, рухаючись міськими автошляхами, ми й на собі відчули переваги нового способу розчистки доріг. Та ситуація, яка складувалася після образування наледей, і ті всі бугри на дорогах, які були, і доставили масу неудобств водителям нашим. В зв'язку з тим, що ми використовували соль, коли вона вступала в реакцію зі сніжним покриттям, і ми постійно проводили очистку сніжними отвалами, ми цю всю наледь зняли. Тому зараз майже в 90% випадків у нас дороги до асфальту чисті. І наш водій також відзначив гарний стан автостради внаслідок роботи комунальних служб міста. Не скользко взагалі. Тормознити можна утрінськи. І трогатися. Все нормально. Отлично.